19 липня о пів на першу ночі по вулиці Миру, неподалік одного з супермаркетів у Горішніх Плавнях, чоловік отримав вогнепальні поранення. Від них він помер у кареті швидкої. В ході огляду місця події було встановлено, що потерпілим є 37-річний чоловік міста Кременчуг. Він являвся кримінальним авторитетом. Його замовив інший кримінальний авторитет, який перебрався з Донецька на Полтавщину. Злочинці не могли поділити сфери впливу в регіоні. Щоб усунути конкурента, замовник найняв трьох кілерів з Донеччини. Правоохоронцям вдалося встановити коло подільників та місця їх переховування. Спецоперації проводили працівники поліції, СБУ та прокуратури одразу в Полтавській та Кіровоградській областях. Саме в цих регіонах переховувалися кілери. В результаті затримали групу з трьох чоловіків. Всі вони обґрунтовано підозрюються у скоєнні даного вбивства. Під час обшуків у Горішніх Плавнях у затриманих вилучили дві гранати, вогнепальну та холодну зброю і набої. За фактом умисного вбивства слідчі поліції Полтавської області відкрили кримінальне провадження. Санкція частини 2 статті 115 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Четвер співробітники СБУ Полтавщини та оперативного штабу АТО Служби безпеки завершили операції по затриманню всіх членів організованого злочинного угрупування. На сході взяли стрілка при спробі перейти на непідконтрольну територію України в Донецькій області. На даний час вирішується питання про обрання зловмиснику міри запобіжного заходу.